Люди, які співають для вас. 20 років музики у моїй програмі. Вітаю вас на каналі ТВ4, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Галкліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні у «Галкліпі» я продовжую знайомити вас з учасниками конкурсу фестивалю «Прем'єр Фест», який нещодавно відбувся у Тернополі. Володар гран-прі, співак, композитор, аранжувальник Віктор Майструк. У «Галкліпі» про себе вже за кілька секунд. Залишайтесь на нашому каналі. Люди, які співають для вас. Я залишав цей дім, який добудував, і освятив Різдво багаттям із каміну. Якби ж ти знала, я тебе забував, та Бог зі мною був і не покинув. Якби ж ти знала, я тебе забував, та Бог зі мною був і не покинув. Запалював зірки і спалював сліди, о краплі витискав і серця зі половину. Марила завжди, та Бог зі мною був і не покинув. У кожній жінці марила завжди, та Бог зі мною був і не покинув. Я розчиняв тебе у келихах вина, пускав усі свого. Щиро радий бачити тебе у себе в програмі. І одразу, Віктор, для усіх людей добрих, які дивляться і слухають нас, давай ти розкажеш, якою була дорога до конкурсу фестивалю «Прем'єр Фест», якою була дорога до перемоги, а вже потім будемо говорити за сьогодення співака, композитора, аранжувальника Віктора Майструка. По-перше, хочу сказати, що мені дуже приємно бути знову на твоїй передачі.
І хочу подякувати за запрошення, звичайно. Ну, чіпаючи конкурса, я хотів би сказати, що це, можливо, було і випадково, тому що я, перебуваючи у Львові, я прочитав, що є конкурс «Прем'єр Фест». Ну, а так як я, можна сказати, ну, багато конкурсів бачив і приймав участь в багатьох конкурсах, починаючи з «Червоної рути». Людина з досвідом. Можна сказати, якщо такий вислів «заслужений артист України», то можна сказати, що я заслужений артист конкурсів і фестивалів, тому що я багатьох конкурсів все приймаю. Ну, просто із-за того, щоб, ну, бачите, як рухається процес самих фестивалів, не тільки, щоб там займати якісь ведучі місця, скажімо так. Ну, тут мені повезло, скажімо, я взяв перше місце, гран-прі, скажімо, взяв я. І тому що, ну, були конкурси, які я там займав третє-четверте місця. Ну, незважаючи тих конкурсів, фестивалів «Кия Радіо», там, на яких я був лауреатом, пісня «Промінь», де неодноразово, скажімо. Це хіт-парад 12-2. Так, так, так. І не тільки 12-2, а на «Промінь», там передача «Галібарди», ця пісня року. Так, я вже давненько там, правда, був. Зупинився в Тернополі. Ну, що сказати про фестиваль? Хочу зразу подякувати організаторам фестивалю. На мою думку, було дуже все чудово організовано. Я знаю, що таке фестиваль організовувати. Це дуже кропітлива справа. Це кошти. І дякувати місцевій владі міста Тернополя, що вона підтримала цей фестиваль. Мерії, управління культури Тернопільському міському. Дуже приємно, що це започаткувалося в Тернополі, тому що ми розмовляли колись з тобою, я говорю, що фестивалів мало, і щоб не мішало би Тернополі дійсно організувати фестивалі для того, щоб можна було молодим талантам десь показувати себе в цій справі, в творчості, в своїх піснях, і взагалі, що вони планують і на майбутнє, і які вони зараз є в Тернополі, хто є. Тому я вважаю, що дуже приємно, що такий фестиваль започаткували, і хотілося, щоб він мав продовження, цей фестиваль. Люди, які співають для вас. Люди, які співають для вас.
особисті твої враження після конкурсу фестивалю щодо виконавців, твоїх колег, які поруч з тобою стояли на великій сцені Українського дому перемоги? Я, до речі, дуже було багато сильних виконавців. Василь Дунець, Бірковий Юра, та й молоді було багато. Тобто, в принципі, були дуже такі рівнозначні сили, скажімо так. Ну, напевно, пісня захопила Олександра Смика «Я залишав цей дім». Вона мені дуже сподобалася, пісня. Я буквально написав, ну, може, тиждень, десь недільку назад перед фестивалем. Я ще за вірші, навіть за тексти, коли виконував, боявся, щоб не збитись. Бо так не запам'ятав, ну, не пам'ятав, скажімо так, вже впевнено вірші. Ну, слава Богу, так все добре. Проспівалась пісня, і вона так би, напевно, вразила, я би сказав, журі. Дуже було поважне журі, був так, наскільки Тищенко там. Значить, ну, я не пам'ятаю так зараз по пам'яті. Бо так і журі, я не дуже знаю, бо я в Львові перебуваю більше зараз. Тому я вважаю, що молоді дуже багато було, було дуже багато дітей, які приймали участь, і це чудово, тому що самий факт той, що діти приймають участь і є, і вони дивляться на старше покоління, скажімо, вони десь там орієнтуються, можливо, на майстерність виконання і взагалі підходу до фестивалів, їхні перші, як би мовити. Тобто все було дуже чудово, я дуже вдячний, що мені випала така нагода в цьому фестивалі приймати участь і ще тим більше, ну, завоювати гран-при. Люди, які співають для вас. Ваші крилатості ангели мій, ходить за мною на дні. Важко не видить з очима моїми на світ. Знаєш, як важко небо собі, з боленим серцем слухати бір, і на провалі щоденно ступати слід. І на провалі щоденно ступати слід. Ваша крилатость біває чим, як не згадиш, та хоч не баки, у місячні сяї з тобою я не один. Вулиці цвітали, а вікна мерці, а не погасла та свічка в руці, доки на білому світі.
співають для вас. Ваша співпраця з Олександром Смиком, я знаю, ви є давні добрі приятелі. Багато творів ти виконував, на його слова, ще раніше, але давай про цю співпрацю майструка Смик. Так, з Олександром у мене співпраця, що так би мовити, не один рік. І я зараз працюю з багатьма поетами, бо в мене є зараз продовження з Віталієм Бориспольцем, відомим нашим поетом, на яку я писав класик наш, вірлібрист, і відомий у 36 країнах світу. Я з ним співпрацюю теж додатково, але зараз більше просто з Олександром. У нас там є такі якби поштовхи, можливо, і так думаємо, виліться в якийсь альбом, тому що з цієї пісні, так і слідучі пісні, я так продивився, і все, вони мене так якось приваблюють, вразили. Тому в нас є така праця, і я думаю, що вона буде мати перспективу, і хотілося десь дійсно випустити альбом, щоб показати на тернополянам, і не тільки тернополянам, наші якісь творчі сумісні роботи. Головне те, що ви знаєте один одного, ви відчуваєте один одного як поет, як композитор, і це тішить не тільки мене, це тішить усіх любителів естрадної пісні. Люди, які співають для вас. Ваша співпраця дає добрі позитивні плоди у вигляді справжньої української пісні. Чого чекати від майструка вже зараз найближчим часом? Ну, найближчим часом я зараз дописую до альбому декілька творів, тому що там не набирається, треба з 12 творів. Хоча є пісні, які фактично не можна включати, але я так дописую, думаю, можливо, ще якісь кращі варіанти будуть. Ну, звичайно, робота яка? Починається аранжування, починається студійна робота. Тобто сідати в студії і працювати. І всі, хто працює в студії, вони знають, наскільки це кропітлива робота записувати альбом. Тому ось в перспективі в нас такі плани, я думаю, що, ну, можливо, якийсь не розтягувати так, щоб не тягнути там до літа. Я думаю, можливо, раніше ми так впоримося з цією роботою. Я запишу цей альбом і
Ми будемо з Олександром, напевно, мати цей альбом, і хай на розсуд тернополян і українців наших, можливо, не тільки тернополян, а всієї України, десь на конкурс, можливо, якась пісня попаде. Тобто є всі надії, і ми надіємося на найкраще. Як кажуть, найкраще б надіятися, і дай би Бог нам це зробити і довершити до кінця. Буду з нетерпінням чекати нових пісень, а зараз вже традиційні побажання від співака, композитора Віктора Майструка для усіх людей добрих, які дивилися і слухали нас. Хочу побажати всім краянам доброго здоров'я, щастя, успіхів вам в роботі, наснаги, добробуту в вашій хаті. І, звичайно, ТВ4 якнайкраще хороших, цікавих людей. І хай щастить на цілий рік, і до зустрічі, щоб ви зустріли щасливо слідуючий новий. Люди, які співають для вас. Світ лише одна, є навіть світ.
Сьогодні в гостях у Галкліпу був володар гран-прі фестивалю конкурсу «Прем'єр-фест», який нещодавно відбувся у Тернополі, співак, композитор, аранжувальник Віктор Майструк. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі. Продовження буде.